За реставрацію однієї з найважливіших святинь візьмуться на Львівщині. Церква Зіслання Святого Духа у селі Потелич є найдавнішою дерев'яною святиною в області. Ця пам'ятка датується 1502 роком і належить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Також вона унікальна своїми різночасовими розписами 17 та 18 століть. За повідомленням обласної адміністрації, у церкві відбулася виїзна нарада науково-реставраційної ради. Фахівці оглянули інтер'єр та фасади пам'ятки, окреслили можливості збереження, обговорили план виконання реставраційних робіт. Нагадаю, цьогоріч для виготовлення науково-проєктної документації на реставрацію стінопису та іконопису церкви виділено 100 000 гривень.